Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія вважає себе небідною людиною, про депутатську зарплатню не думає, витрачає її і на благодійність. Про це він заявив у інтерв'ю виданню «Нове время». А от бажання розмір зарплатні для нардепів загалом назвав. Зарплата депутата повинна бути вищою, якщо суспільство має більш високі очікування, ніж це було раніше. Називають різні суми – від 70 тисяч гривень до 100 тисяч гривень. А що стосується фракції, то ви знаєте, у нас більшість – це дійсно прості хлопці. Є ті, кому важко. Особливо ті, хто переїхав до Києва з регіону і був змушений перевести родину. Ну, ми тільки що почули про те, що Давид Арахамія, наприклад, він свою зарплатню… Я просто не можу не відреагувати. Всю віддає. Є хлопці, яким важко, бо вони перевезли сюди родину. А послухайте, а я розкажу про мільйони хлопців, яким і дівчат, яким теж важко, які переїхали в це місто або в інші міста, тому що в селах в них немає роботи, і в них немає ні квартири, ні зарплатні. І вони безправні, тому що в них немає робочих місць. І вони горбатяться за тисячі гривень, там копійки свої. Комусь важко там? Ну давайте поміняємося. Ну, давайте поміняємося. Або давайте подивимося на зарплатню шведського. Ми навіть знаємо зараз приклад, коли людина, народний депутат, жив у своїй тещі і брав за це Стефанішин там чи хто це? Стефанчук. Це ж не просто народний депутат, це перший заступник. І перший заступник, так. Тобто він у тещі проживав. Тещі виписують 20 тисяч гривень ще за оренду квартири. Ну, це ницість. Це просто, знаєте, це говорить про рівень, про ницість. Я просто ще одне таке порівняння, як історик за першу освіту. Небідна людина, до речі. Тут виходить не слуга народу, а слуга власної тещі. Ось. Один коротенький приклад. Знаєте, колись мій дід розповідав ось те, що він собі, як він бачив ось цей світ, як він утворений мав бути, як воно. Він говорив, синок, не буде з Івана або з хама, пана не буде. Ось такі тези в нього проскакували. І він розповідав, що пан, з його точки зору, це була людина, яка розуміла, що добробут на Поділлі, де він жив, добробут його людей, це є в результаті його добробут. Розумієте? Тому що, коли ти правиш або управляєш, знаєте, голодними людьми, то це говорить про твій рівень на зустрічі з іншим паном. Розумієте? Як можуть наших ось цих депутатів, які тільки там за кілька місяців обібралися в пір'я, вже їм мало тисячі, п'яти тисяч, десяти тисяч доларів. Слухайте, як їх можуть сприймати європейські депутати, наприклад, шведи, в яких навіть помічників немає, які в муніципальних, перепрошую, радах, вони взагалі працюють на громадських засадах. Ми ж знаємо, для чого у нас ідуть муніципальні. Як з ними буду спілкуватися? Я вам скажу, як. Знаєте, як? Як з, ну, скажімо так, не повністю повноцінними людьми. Я вже раніше говорив, як про таке говорять фіни. Дозвольте продовжити. Є певний європейський досвід, традиція, як оплачується зарплата парламентаря. Воно в тій же Німеччині. Там так склалась традиція, що зарплата депутата Бундестагу – це, як правило, 3-4 заробітні плати середньої по країні. От в Україні так само може було. У нас середня скільки? Там 10 тисяч гривень. Ну, хай буде коефіцієнт 4. От 40 тисяч гривень – це от красна ціна нашого депутата, і це було б соціально справедливо. Да? Але разом з тим, не від очікувань і бажань повинна, то, що каже Арахамія, залежати з зарплати депутата, а від досягнутих результатів і депутата, і міністра. Прийняли потрібні країні закони, в результаті цих країн законів почала розвиватися економіка, зростає країна, добре, на відсоток зростання ВВП пропорційно робіть собі премію, зростання зарплати і так далі. Навпаки, пішла економіка вниз, зменшуйте собі зарплату. Отак повинна бути, пряма залежність ось від результату роботи міністра, депутата. В твоїй галузі є зростання, збільшуй собі зарплату, ніхто не заперечує. Нема зростання, ну так мовчи, що тобі мало. А то він Милованом розповідає, що йому 10 тисяч доларів замало. І це людина, яка сама собі виписала премію, увага, в 1650%. Представляєте, яка премія? Тобто у нього зарплата, я хотів би сказати, щоб люди знали, що у нього зарплата 90 тисяч гривень, і він собі ще виписав премію в 236 тисяч гривень за останній місяць. Йому все мало, йому ще треба. Ну давайте, як Кобілєву теж мало. І знову ж таки, це все з бюджету.
Ну, з наших знайомих кишень. Це взагалі нахабство. А як людям, які пенсію мінімально отримують 1638 гривень, да, з 1 січня? Дивіться, тут такий пан Кобілєв, пан Мілованов, які мільйони виписують. Мільйон в день заробляють. Ще